Майже чверть українців не мають можливості поїхати кудись на відпочинок. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Про популярні напрямки цього літа та де збираються відпочивати українці – дивіться в нашому сюжеті. Дар'я давно планувала літній відпочинок, але через закриті кордони не поїде. За границю не планую, із-за того, що закриті границі, дуже багато волокні з документами, з тестами, і не хочеться нічого підхватити за границею. Серед 2000 опитаних респондентів з усіх областей України, крім Криму, 23% громадян взагалі не можуть виїхати на відпочинок. Водночас майже половина українців планує відпочивати поза межами дому. Ми тільки що приїхали з Буковеля до столиці, тут трошечки погуляємо і поїдемо до Львова. Літо дуже спекотне, тому що хочеться залетіти на море. В столице. Что очень тяжело выехать из-за вот этих тестов и паспорта. Не знаю еще, мабуть Черногории, або на Кипре. Еще точно не вирішили. На дачу. На жаль, ні. Бо я пенсіонерка, немає таких коштів, на жаль. Ну, Турцію поїдемо за кордон. Розглядаємо Карпати. Думаємо в Турцію поїхати. В Чорногорії, напевно. А скільки плануєте витратити на відпочинок? Ну, хотілося б до 1000 умовних одиниць. Як і рік тому, на першій сходинці популярності залишаються Карпати та інші міста України. На другому місці відпочинок на дачах і за міських будинках. За кордон же планують поїхати менше 10% наших співвітчизників. Розвивається зараз наразі активно Карпати, Карпатський регіон, також це Приморське узбережжя, тобто Херсонська, Одеська, а також Миколаївська області. Турагент підтверджує, що зменшення ажіотажу на закордонний відпочинок пов'язане не скільки з матеріальним становищем українців, скільки з епідеміологічною ситуацією. Звичайно, туристів менше цього року. Звичайно, вплинуло те, що є карантинні обмеження по країнах. Все-таки закрито багато країн, в частності Європа. Для тих, хто не планує ризикувати і виїжджати за кордон у літню відпустку, відкриті пляжі Чорного, Азовського морів, ну і, звичайно, Карпати. Наталя Макогон, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».